Сьогоднішню війну неможливо уявити без застосування високотехнологічного озброєння. Це ракети різного типу та призначення, радіолокаційне та навігаційне обладнання, системи розвідки та автоматизованого управління. Аби уся ця апаратура працювала без відмов, а ракети потрапляли у ціль, їх щороку перевіряють на справність та точність роботи на спеціальному обладнанні, яке часто залишається цілковито секретним. Але і ці тестові пристрої потребують ретельної перевірки. Нею займаються військові фахівці – метрологи. Метрологічних частин в Україні всього 4, і одна з них знаходиться на Львівщині. І роботи у фахівців бази вимірювальної техніки сьогодні чимало. Працюють здебільшого на виїздах у військових частинах Західного регіону, які прийматимуть участь в АТО. Там військові перевіряють точність роботи цих приладів – механічних, радіоелектричних, приладів радіаційного контролю і навіть медичної апаратури. За потреби спеціалісти калібрують роботу цього складного обладнання. Скажімо, за 9 місяців, 10-й йде, тобто вже обслуговано 72 військових частини. Тобто частина приладів відкалібрована, тобто відремонтована, тобто не тільки приладів, а блоків в стаціонарних умовах і більшість відкалібрована безпосередньо в місцях дислокації і на техніці. 10-12 годин, скільки потрібно, скільки люди працюють у відрядженні. Тобто такого поняття, як вихідні дні, тобто ви самі знаєте, що на даний момент не існує. Для роботи за межами військової частини спеціалісти мають пересувні лабораторії-майстерні, що розташовані у кунгах армійських вантажівок. Машина призначена для калібрування приладів в польових умовах, тобто з військових частин, які дислокуються в постійних місцях дислокації військових частин, тобто проводиться калібрування засобів вимірювальної техніки. Осцилографи – це, можна сказати, і сама найпоширеніша група радіовимірювальних приладів, які є в військових частинах. Вистачає роботи військовим, які по роду своєї діяльності є справжніми доками у фізиці та радіотехніці і у військовій частині. За рік через їх руки пройшли біля 5000 різноманітних приладів. Так, наприклад, відбувається перевірка приладу, що визначає якість дротового зв'язку. Цим приладом військові зв'язківці тестуватимуть рівень шумів та наявність перебоїв у лінії. Тож працювати він має ідеально. Свою робочу апаратуру військові також перевіряють, звіряють її з еталонами. Так, наприклад, в спеціальній екранованій кімнаті знаходиться еталон частоти. Сталеві рами на вікнах заважають потрапити у лабораторію зайвим радіохвилям. Точність цього еталонного приладу справді астрономічна – до 14 нулів після коми. Але така точність для роботи військових приладів та озброєння надзвичайно важлива. Де застосовується одиниця фізичної одиниці частоти і часу? Це, будемо так, налаштування, настроювання систем наведення, коригування літальних апаратів, ракет, керованих снарядів, а також систем навігації, розпізнавання свій чужий в системах зв'язку, радіозв'язку. І всі ці, будемо так, системи, які налаштовуються за допомогою приладів частоти, мають бути синхронізовані з одного джерела, а іменно, от то, що я вам казав, то і є наш вихідний для Збройних сил в регіоні стандарт частоти і часу. В іншій захищеній кімнаті, що знаходиться на спеціальному фундаменті, зберігається еталон кілограма. З ним, по суті, звіряються усі військові ваги на Західній Україні. Сам же еталон регулярно звіряється загальноукраїнським. Бетонний стіл, бетонна плита і вниз фундамент. Під фундаментом, значить, біля 3 метрів залитий чистий бетон. Це для того, щоб зменшити вібрацію на вимірювальні засоби під час вимірювань. Спочатку антитерористичної операції на сході України на плечі військових метрологів лягли і нові, непритаманні їм завдання. Зокрема, фахівці підтягували фаховий рівень своїх відмобілізованих колег. А ще займалися ремонтом складної апаратури, часто вкладаючи в цей ремонт власні кошти. Така робота складна, адже через один непрацюючий транзистор вартістю у гривню може не працювати обладнання радіоелектронної боротьби коштом у мільйони доларів. По-перше, це відновлення контрольно-перевірочних машин, які готують ракети управляємі. По-друге, це відновлення систем управління вогнем, які встановлені на БМП, на танках. Тобто і зараз, на цей момент, коли ми розмовляємо, тобто робоча група від частини працює в регіоні по відновленню
техніки. Близько до 10 зразків БМП відновлені нашими фахівцями. Безпосередньо це система управління вогнем. Тобто і 6 одиниць контрольно-перевірочної апаратури. Тобто ще раз наголошую, що це не свойственна для нас задача. Вона не лежала, не, раніше не лежала перед нашою частиною, тобто не стояла. Тобто це не є якби функціональним призначенням нашої частини. 10 жовтня військові метрологи святкують своє професійне свято. Від імені програми вітаємо їх із Днем працівників стандартизації та метрології та дякуємо їм за неоцінений вклад у обороноздатність нашої країни.